цієї неділі. Співати нас навчила наша бабуся. Нашою улюбленою співачкою є Софія Михайлівна Ротару. Хочеться, щоб наша молодь вона не цуралася нашої культури. Своєю піснею ми хочемо показати, як звучить саме наша область Дніпропетровська. На перстені доля тебе. Так звучить твоя країна. Пісний ти мене захочеш. Голос країни. Новий сезон. Щонеділі о 21-й на 1+1.